Рука підтримки від американців. Днями на Хмельниччину прибув черговий вантаж для внутрішньо переміщених осіб від благодійного фонду August Mission. Більше 200 матраців надійде до центру видачі гуманітарної допомоги при Хмельницькій обласній раді, що знаходиться на базі театру імені Старицького. Перші 16 вже знайшли своїх власників. Коли до нас привезли, нам передали із компанії August Mission матраси, звичайно, люди їх побачили і попит на них є. Ми вже роздали одну партію, це 16 було матрасів, і ось знову нам привезли, і ми вивчаємо попит, записуємо людей, і вони приходять і беруть. Гуманітарний вантаж – це результат плідної співпраці Хмельницької обласної ради із американськими партнерами. Днями вкотре отримали посилену допомогу у вигляді нових матрасів, це майже 150 штук, за підсумками нашої тісної, майже річної співпраці з американською благодійною організацією August Mission. Ці матраси безпосередньо будуть роздані вже не комунальним закладам Хмельницької обласної ради, а виключно внутрішньо переміщеним людям, які й далі стабільною цифрою в межах 90 тисяч проживають в нашій області в зв'язку з неоголошеною російсько-українською війною і окупованими або зруйнованими їхніми територіями, їхнім житлом. Тож, щоб отримати даний необхідний інвентар, потрібно буде просто залишити заявку на базі Старицького, саме гуманітарному штабі, по наданню необхідної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Іноземна підтримка сьогодні дуже важлива для нашої держави, наголошують у гуманітарному штабі обласної ради та сподіваються на подальшу співпрацю. У нас дуже багато переселенців проживає в Хмельницькій області, і, звичайно, їх треба десь поселяти, і на чомусь їм треба спати. І потреба, звичайно, і в матрасах, і в постільній білизні, і в засобах гігієни, і в продуктах харчування, і дуже багатьох-багатьох предметах, які люди користуються ними щодня. З величезною вдячністю приймаємо від наших іноземних партнерів, конкретно від August Mission, черговий наш гуманітарний вантаж. Сьогодні ми отримали матраси для мешканців нашої області, для переселенців, для лікувальних закладів. Ті люди, які потребують зараз нашої допомоги, вони зможуть нас отримувати. Сьогодні конкретно це будуть матраси. Вантаж підтримки з Америки не перший і, як запевняють американські благодійники, точно не останній. Це вже не перший вантаж, який було доставлено на терен Хмельницької області. Вантаж, який був переданий на минулому тижні, це передала американська компанія Maluf, а саме матраси, 156 матрасів, і доставила їх сюди благодійний фонд August Mission, серпнева місія. Ми продовжуємо працювати, є багато цікавих проєктів, які будуть реалізовані в майбутньому. Звернутися із заявою для отримання матрацу у Центри видачі гуманітарної допомоги можна щопонеділка та щоп'ятниці з 10 до 16. Нагадуємо, матраци видають за попереднім записом і узгодженим часом.